Якщо перед великодніми святами на пункті пропуску Ужгород, Вишнянімецьке спостерігали черги з боку словацької сторони, то вже після великодніх свят ситуація змінилась з точністю та навпаки. Величезний шлейф машин, який тягнеться далеко від КПП, така ситуація була на кордоні України та Словаччини в Ужгороді цими вихідними. Легкові машини, фури, туристичні автобуси, буси із заробітчанами. І якщо перед святами всі їхали до України, то сьогодні черги сформувались якраз таки на українській стороні. Люди стояли майже добу, нарікають на роботу словацьких прикордонників. Вчора були 20 годин. Так, так. Ого, так ви вчора їхали? Брат мій їхав вчора, 20 годин стояв. Дуже погано працюють словаки. Черга сягала більше 3 кілометрів. З понеділком затори на пункті пропуску Вишнянімецьке-Ужгород зменшились, однак машин вистачає. Півгодини поки що, це не є так мало на сьогоднішній день. А проштовхується черга поволі? Так, проходить. Ну, за півгодини, можна сказати, знизу сюди доїхав. Потихеньку їдемо. Наразі ж ситуація нормалізувалась, однак водії переконані, ближче до вечора черги знову набудуть транспортного колапсу. Пан Михайло, який вчора проводжав за кордон брата, для себе вирахував приблизний час прибуття до Чеської Республіки. Стою так десь годинку, а мені їхати ще аж на Чехію. Часно. Десь на 11 час, на 12 десь вечора буду, може.